немножко это закомплексовано. Да, конечно, журналисты без СТБ. Юридичный адрес існує, але може снимати. Радянської влади, совєтської влади. 20 років ця книга пролежала, вона не була потрібна. Вважається, що це дуже ризиковані проєкти. Много пам'ятників в Каневі і в Києві. Після того, як пройшли ці всі книжка вийде, він мені відповів. Тепер я ще більш впевнений, що